Ось уже 3 тижні фактично, як стартувало в Україні навчання. Що цей період вам показав? Чи готові виявились у школах? Чи все гаразд, наприклад, з укриттями, де ще мали їх дооблаштувати? Чи встигли зараз? Чи не виникає проблем з дистанційкою? Поділіться тим досвідом, який за цей період вже здобули. Ну, дивіться, в цілому можна сказати, що органами місцевого самоврядування, керівниками закладів, самими педагогічними колективами була пророблена колосальна робота щодо підготовки до нового навчального року. Тобто, в цілому ми вважаємо, що новий навчальний рік розпочався організовано, і те, що можна було зробити до 1 вересня, було зроблено. Звичайно, ці роботи продовжуватимуться. У нас зараз 12 904 школи в Україні функціонують, з них 3116 очно, ще 4075 в змішаному режимі і 5713 дистанційно. Ну, тобто, з таких наведених цифр я можу теж саме сказати і по учнях, але в цілому десь 48% вони навчаються очно або в змішаному режимі. Робота щодо продовження облаштування укриттів, вона триватиме, як я сказав. Звичайно, це дуже непроста задача, тому що, ви самі розумієте, у нас є заклади освіти старої побудови і не такої старої, але де проєктною документацією свого часу укриття не були передбачені. Це вимагає дуже великих капітальних витрат, і тому ж обладнати їх одномоментно неможливо. В цілому, по укриттях ситуація така, що 60% всіх закладів освіти їх мають, а серед цих 60% взагалі десь 68% шкіл. Тобто, ну, понад 2/3 зараз мають укриття. Що стосується інших, то ця робота продовжується. Зокрема, зараз при підготовці державного бюджету на 2023 рік, очевидно, ви теж чули, і наші глядачі зачули, планується виділити 1,5 мільярда гривень на облаштування, в тому числі, і укриттів. Якщо говорити про формат навчання, ми вже зрозуміли, що більшість, підкоригуйте мене, якщо десь помилюсь, що більшість шкіл все ж таки в дистанційному режимі працюють. Ну, якщо брати змішаний і очний, то більшість працюють от в такому режимі, да? Але в дистанційному режимі теж дуже багато. Приблизно, так, це половина шкіл працюють в дистанційному режимі. За цей час, поки триває навчання, чи змінювали десь формат, приміром, через безпекову ситуацію? Десь були тільки очні заняття, але через те, що є загроза обстрілів, перейшли на дистанційку і навпаки? Звичайно, звичайно. Ну, наприклад, там, де, так скажемо, прифронтові регіони, Харківська область, Запорізька, Миколаївська, то, звичайно, там з самого початку переважно в дистанційному режимі. В той же час, якщо дозволяє обстановка і є дозвіл відповідної військової адміністрації, то вони протягом оцих от 20 днів навчального року школи переходили або в змішаний режим, або на очне навчання. Ну, тобто ситуація розвивається динамічно. На жаль, ворог нам не дає можливості спокійно впроваджувати освітній процес. Скажіть, будь ласка, як відбувається навчання на щойно деокупованих територіях, на Харківщині, зокрема? Ну, дивіться, ситуація на Харківщині, от якщо говорити конкретно про Харківщину, продовжує бути складною. Як ви, думаю, розумієте, ще поки що не до кінця завершені спеціальні заходи на цих звільнених територіях. Як тільки вони будуть повною мірою завершені, одразу почнеться оцінка стану будівель. Тому що от ті цифри, які ви наводили на початку нашого ефіру щодо пошкоджених і зруйнованих закладів освіти, то Харківщини це стосується, ну, скажімо так, в першу чергу. Тобто треба спочатку буде оцінити, в якому стані знаходяться будівлі. Тобто поки що ці діти, там, де є можливість, вони продовжують вчитися дистанційно. Харківська обласна військова адміністрація зараз передбачає, що, ну, точніше, вже виділені школи на території області, які знаходяться в безпечних регіонах, до яких ці діти прикріплюються, і вони зараз будуть робити все можливе, щоб якнайскоріше
діти могли дистанційно це робити, тобто, щоб був нормальний доступ до інтернету. От таким чином. Ну, поступово, як тільки ситуація буде все більше і більше нормалізовуватися, то, звичайно, ми можемо тут говорити вже і про, можливо, змішану форму роботи або очну. Добре, а на окупованих територіях, чи мають там діти можливість до української школи онлайн? Чи знаєте ви? Ну, я можу сказати обережно, що в деяких місцях мають, в деяких місцевостях не мають зовсім. Ситуація є неоднорідною і досить складною, тому що тут йдеться не лише про технічні можливості, як ви розумієте, як про те, що окупанти дуже за цим слідкують і вони не дають можливості цього робити. Тобто ситуація є непростою. Але в деяких місцевостях є така можливість, і діти продовжують навчатися дистанційно теж в наших школах. Ну, ми розуміємо, що не всюди і не завжди є так само можливість доступу до інтернету, а без цього дистанційного освіта теж не вдасться. Звичайно. Коли в дітей будуть канікули і як ви готуєтесь до зими? Тому що в класах може бути холодно, цей опалювальний сезон буде, напевно, найважчим за всі роки. Як готують школи до цього? Ліця, ну, на запитання щодо канікул, то відповідь така. У нас законодавство говорить про те, що кожен заклад освіти самостійно визначає, коли проводяться канікули. Це новація законодавства з 2017 року, і тут треба ще врахувати, що ми маємо такий, ну, сказати, що це позитивний досвід не можна, але досвід під час коронавірусу, під час карантину, тут що робилось? Справа в тому, що от зараз в умовах воєнного стану військові адміністрації можуть оголошувати свої рішення разом з комісіями з техногенної і екологічної безпеки щодо, в тому числі, особливості проходження опалювального сезону. Тобто, наприклад, якщо місцева адміністрація вирішила, що тепло не буде подаватися в певні види закладів в такий-то період, то відповідно навчання в школах там і в дитячих садках неможливо буде проводити. Тобто, з однієї сторони, заклад визначатиме, але він буде керуватися точно так же, як під час коронавірусу і карантину, вказівками військових адміністрацій. Тобто ситуація, ну, поки що така, що не є такою ясною. Можуть бути різні регіони. Тобто, можливо, в деяких регіонах, як зазвичай, тобто в традиційному там ключі, наприклад, наприкінці жовтня там осінні канікули, в грудні, січні зимові і там останній тиждень березня весняні, але скоріше за все, що в багатьох регіонах буде використовуватися та схема, яка була раніше. Тобто ми це передбачаємо, коли дуже довгі канікули припадали на час, коли, ну, найбільше холода в Україні. Пане Юрію, ще хочемо підняти одну таку тему. Коронавірус, на жаль, ніхто не відміняв через війну. І діти ходять до школи, і укриття, а в укритті багато дітей і вчителі. В батьківських чатах зараз гуляють інформація, хто має купувати дітям маски, респіратори, і взагалі, як це все має відбуватися. Що скажете на це ви? Ну, дивіться, тут у нас особливих, скажімо, в нормативному плані, я на увазі, змін не відбулося. Є відповідна постанова головного санітарного лікаря України, де чітко визначено, яким чином треба і що робити. Поки що, ну, от я сьогодні перший раз почув про те, що в місті Тернополі вводиться масковий режим. Це такий перший приклад в Україні. Поки що в інших місцевостях такого немає. Але не виключено, що це буде робитися. От я нагадаю, що під час коронавірусу у нас учні 5-11 класів повинні були обов'язково носити маски під час перерв. А діти початкової школи не обов'язково. Ну, тобто це все буде залежати від ситуації. В принципі, алгоритми, вони відпрацьовані. Що стосується, ну, специфіки укриттів, то, звичайно, тут ризик небезпеки підвищується, тому додаткові заходи
знову ж за вказівками санітарних лікарів вони будуть виконуватися закладами освіти, так як буде сказано. Добре, це ситуація в цьому протоколі, про який ви говорите, що напрацьований алгоритм. Хто відповідальний за забезпечення шкіл масками і респіраторами? Тобто, це мають бути батьки дати дитині в школу разом там з дивіться, в цьому протоколі це не прописано, тому що це прописано в законі. Значить, дивіться, у нас за матеріально-технічне забезпечення закладів освіти відповідають засновники. І директор школи, тобто засновники, це органи місцевого самоврядування і директор школи. Але це не розповсюджується на маски. Маски – це індивідуальний захист, і, звичайно, що ну така практика, ви самі можете зрозуміти, що ніякий бюджет цього не витримає. Тобто, на жаль, це поки що справа батьків. Індивідуальний захист – це справа батьків. Зрозуміло. А якщо говорити про матеріальне забезпечення шкіл в плані підручників. Чи вистачає зараз школярам підручників для нової української школи, зокрема, тому що батьки теж били на сполох, що немає за чим вчитися малечі? Ну, малечі, якщо ми під малечою розуміємо учнів початкової школи, то їм є чим вчитися. Непроста ситуація з підручниками для п'ятих класів. Тут справа в чому? Що коли почалась війна, то практично всі витрати, так скажемо, не критичного плану, вони були скасовані, в тому числі і для Міністерства освіти. Ну, практично це значить, що ми не мали зовсім коштів для друку підручників нових. В цьому році діти пішли в п'ятий клас, як ви правильно сказали, це нова українська школа. Тобто вони закінчили четвертий клас, тобто повністю виконали державний стандарт початкової освіти. І в п'ятому класі повинні були вчитися вперше за новим стандартом базової освіти. Оці підручники не були надруковані у зв'язку з тим, що кошти в державному бюджеті були відсутні. Підручники для п'ятого класу представлені зараз виключно в електронній формі. Їх можна використовувати на сайті нашого інституту модернізації змісту освіти. Але зараз ведуться такі досить плідні переговори з нашими партнерами, зокрема Європейською комісією. Ми очікуємо, що найближчим часом очевидно, вдасться надрукувати принаймні підручники для п'ятикласників з української мови, математики і історії України. Останнє питання, будь ласка, в нас дві хвилинки. Скажіть, з огляду на те, що в нас війна, чи змінилась якась навчальна програма? Можливо, когось на історії, на зарубіжній літературі не вчать діти, а про війну більше, наприклад, говорять? Розказуйте. Ну, дуже коротко. Значить, змінились програми. В першу чергу це стосувалось програм з історії України, всесвітньої історії, географії, зарубіжної літератури, ще деяких предметів. Якщо коротко про історію, то всі події, пов'язані з російсько-українською війною з 2014 року, вивчатимуться комплексно. Вивчатимуться такі поняття, як рашизм, русський мір, там, Томас, те, що ввійшло в наше життя, на жаль, або на щастя, як там за останні роки, тобто от такі зміни. Що стосується зарубіжної літератури, то оскільки часу вже у нас немає, то я скажу, що значно скоротилась кількість письменників, які писали російською мовою. В курсі зарубіжної літератури вивчатимуться тепер такі письменники, як Микола Гоголь, Володимир Короленко, Михайло Булгаков, Ільфі Петров і Анатоль Кузнєцов. Тобто ви можете зрозуміти з цього переліку, що це ті письменники, життя і творчість яких була пов'язано тісно з Україною. Дякуємо вам, дякуємо за цю розмову. На жаль, обмежені в часі. Сподіваємося, що ще матимемо нагоду поспілкуватися. Дякуємо вам і слава Дякую. Україні. Нагадаю, спілкувались ми із Юрієм Кононенком, начальником головного управління загальної та середньої та дошкільної освіти МОН України.